Це одне із сіл на Донеччині. Після російського вогню тут не лишилось жодного вцілілого дому. Окупантів абсолютно не цікавить той факт, що у будинках можуть бути мирні мешканці. По суті, перед нами яскравий приклад того, як саме воює російська армія. Перед тим, як захопити населений пункт, росіяни щільно накривають його вогнем артилерії, танків та авіації. Боєприпасів, як бачимо, не шкодують. Визволяють жителів Донбасу від їхніх домівок і, що значно печальніше, від їхніх життів. Такою тактикою, назвемо її тактикою спаленої перед собою землі, і продиктовані усі так звані успіхи росіян у цій війні. Коли ж справа доходить до прямого протистояння російських військ з нашими захисниками, окупанти, як правило, терплять поразку. Без потужної вогневої підтримки їхні деморалізовані війська, навіть переважаючи чисельно, бояться йти у бій. Особливо ж, якщо мають справу з морськими піхотинцями, елітою Збройних сил України. Сьогодні морські піхотинці боронять українську землю на найгарячіших ділянках фронту. Ось один з результатів їхньої недавньої роботи на передовій. Знищена ворожа техніка та особовий склад ворога на Донеччині. Під час того, як ми рухалися колоною в цей населений пункт, було виявлено мною БМП, після чого дав команду екіпажу танка, і першим пострілом було знищено БМП. Ми можемо бачити, як зетонувала ОБК і повне знищення БМП-3. Екіпаж згорів на місці. Навіть у короткі проміжки між боями морські піхотинці на передовій продовжують тренуватися і покращувати свої професійні навички. Забезпечення і бойовий дух підрозділів морської піхоти сьогодні теж на належному рівні, каже сержант В'ячеслав Пташинський. Ми знаходимося на піку бойового духа. Я вам хочу сказати, у нас все добре, ми кожен день практично тренуємось, незважаючи на погоду. Так що ми повністю готові вже й до наступу. На службу морській піхоті сержанта Пташинського, можна сказати, вивела сама доля. Частина підрозділу, у якому він починав службу, втратила зв'язок з основною групою і опинилася в оточенні. Оцінивши усю складність ситуації, наші бійці прийняли рішення пробиратися до своїх тилами противника. Ми вирушили вранці, по дорозі дуже багато зустрічали ворожої техніки, по посадках на полях стояло дуже багато і ворожої техніки, слідів дуже багато, ворожих сухпайків російських. По дорозі по нас нам здійснювалися кулеметні обстріли, та також ми бачили ще багато ворожої техніки. Виходила група наших бійців з оточення близько тижня. Зрештою, після тривалого маршу тилами противника, трьом з п'яти наших воїнів таки пощастило вийти на позиції морських піхотинців. Так почалася їхня служба в підрозділі морської піхоти. Підрозділі, що стримує і знищує сьогодні ворога на Донеччині. І запевняємо, робить це надзвичайно ефектно і ефективно. Олександр Соловій, Єгор Далієвський, Єгор Трошкін, Василь Соловій, військове телебачення.